Iron Fish. Непереборна воля, зважена розсудливість, стійкість до випробувань, невичерпна міць. Турнір Iron Fish. Воля, розсудливість, стійкість, міць. Друзі, доброго дня! Ми відкриваємо сезон Iron Fish 2025 року. Водойма Великі Береги. Починаємо з жеребкування. Наразі присутньо 19 команд, які розподілилися по зонам А, Б і С. За результатами жеребкування команди розмістились по таких зонах. Розпочнемо з зони А. А1 – банк пива. А2 – полей. А3 – лакі. А4 – трофей. А5 – ГКК Чартбейт. А6 – Feeder Fishing Funds. А7 – ВКК. Переходимо до зони Б. Б1 – Max Fish. Б2 – Anglers. Б3 – Falcons. Б4 – Don Carp. Б5 – ДТК СТЗ. Б6 – Халібут. Переходимо до зони С. С1 – Airhook. С2 – Золотий Вік. С3 – Sound Squid. С4 – Arctic Fox. С5 – Green Carp. С6 – Black Carp. Всім привіт! Прибули на прекрасну водойму Великі Береги. Дякую організаторам за те, що запросили бути суддею на даному етапі Iron Fish. Що очікую від змагань? Подивитись, як працюють професійні команди, як в них налагоджена робота в секторі та прийняти досвід. Бажаю всім учасникам, ні хвоста, ні луски, виграє сильніший. Всім вітання! Ми команда ГКК Чартбейт.
Приїхали на озеро Великі Береги в Закарпаття. Приїхали ми з Львова і тут знаходимося перший раз. Дуже красиве, мальовниче озеро, гарна природа, хороша інфраструктура і ми тут рибалимо. Поки що в нас йде субота, то вже фактично доходить перша доба до кінця. І в нас тільки одна рибка зловилася. Кльов дуже поганий, тому що коли ми їхали сюди, ми переїжджали через Карпати, через перевал, то там було -2 і дуже багато снігу падало. Ми сюди їхали, думали, чи ми з собою лижі не взяли. Але приїхали тут, і тут вже дерева зелені, в принципі, тут тепліше. Але все одно досить холодно для цього регіону на такий період часу, і тому рибка не клює активно. Але ми не здаємося, ми працюємо, у нас є багато точок, багато думок, стратегій, постійно все обговорюємо. І сподіваємося, що ми чогось все-таки зможемо досягнути в цьому секторі. Плюс ми викинули сектор Чорний пірат, а це означає, що ми мали можливість вибрати собі будь-який по цілій водоймі. Чекайте, Джокер! Чарбейс, Джокер. І команда обирає сектор з тих фішок, які є на зараз. Тому, маючи таку перевагу, ми б точно мали б нею скористатися. Загалом ми готові і до ловлі на зігріх, і до ловлі з дна. Ми отримали дуже багато порад від інших рибаків, які місцеві і нам багато чого підказали. Тому ми прокачуємо дно і прокачуємо зігріх. 3 точки на дні і 2 точки на зіг. Але поки що одна рибка була тільки вночі з дна. Зараз настав день, зіг продовжує не працювати, але тенденція температури йде до потепління. І стає тепліше, сонечко потрошки має виходити, і вітер дує до нас з озера. Це означає, що він поверхневу воду буде нести в нашу сторону, і вода, можливо, чуть-чуть почне прогріватися в нашій стороні швидше, і ми сподіваємося, що це може активізувати коропа. Тому робимо акцент більше на зігріх протягом дня суботи, а ввечері, якщо не буде нічого, або навіть якщо буде, будемо опускатися більше на дно. Коли ми їхали на цей турнір, нам і всім іншим командам розказували, що кожний сектор вийде за 100 кг. Відповідно, ми готувалися до дуже великої роздачі риби, що буде багато уловів, що буде потрібно багато корму, багато насадок, багато повідків, багато зігів. Відповідно, дуже багато всього підготували ще вдома, але поки що, по факту, це все не дуже потрібно, бо риба не дуже активна. Зі старту ми відразу почали годувати досить важким кормом. Ми дали трошки бойлу, ми його порізали. Ми взяли на 2 різні точки 2 смаки. Один – це полуниця, другий – це криль. Свого власного виробництва чарбейт. У нас, в принципі, весь корм – це чарбейт, який ми самі виготовляємо і на нього ловимо досить непогано. Багато турнірів ми вже повигравали. Глобально ми нічого не змінили, оскільки не тільки ми не ловимо, а й сусіди теж практично нічого не ловлять. Поряд з нами тільки одна риба була зловлена на зігрів. Відповідно, ми все ж таки віримо, що риба активізується після цих снігів, морозів, буде далі клювати і на наш корм підійде. Тому ми продовжуємо, скоріше всього, ми на ніч знову дамо важкий корм, а зіг ми готуємо таким трошки легшим, такою сипухою, там мелений бойл, там ліквід, там, що ми ще тут додаємо? Сипуху таку, щоб це все зв'язати. А на дно ми так само дамо знову-таки варений бойл різаний і будемо чекати якусь рибку вночі. Хотілося б сказати, що переможна вага буде 100 кг чи хоча б 50 кг, але при такій активності і враховуючи, що вже майже обід, а зіг досі не включається, хоча в нього всі активно вірять і майже всі тут на зіг ловлять навколо нас, то я думаю, що кілограм 30-40 – це може бути переможна вага. Якщо нічого не зміниться. Я оптиміст переважно, Ігор зазвичай менші очікування має. Але я би хотів все ж таки, щоб всі половили, щоб всі побачили рибу, щоб було цікаво, щоб якісь фотографії були, щоб можна було щось аналізувати, по тому там звідки клюнула, на що клюнула, коли клюнула і так далі, і робити якусь аналітику. А не зловити одну рибу і там з 10 кілограмами потрапити в призи. На жеребі ми витягли сектор Чорний пірат. Це означає, що ми могли собі самі вибирати, де ми хочемо стати. І ми вибрали саме цей сектор. По-перше, він дуже зручний по логістиці. По-друге, він крайній. І по-третє, ми знаємо, що тут є цікаві рельєфи, тут є як глибоко, так і мілко, так і перепади, так і бровки, і тут зазвичай непогано відловлюється. Ми маркерили його, оскільки ми перший раз на водоймі, ми не знали там дна, не знали дистанції і так далі. Глобально маркер нам показав тільки ближню бровку справа, там є така коса, і там є такі цікаві перепади глибини, там навіть є місцями по 40 см перепад, і ми там правильно пробуємо її обловлювати.
А якщо говорити про напрямки просто попереду, то ми глобально такого нічого не знайшли цікавого, і ми просто прив'язалися до якихось певних точок, які нам відносно комфортні там для годування ловлі, і обрали напрями, які нам теж десь скоріше підказали люди, які нам там підписники наші, чи просто які десь там з кимось ми спілкувались, говорили, коли збирали інформацію про це озеро. І фактично у нас є 3 точки. Перша – це є справа 65 метрів, це от на тій косі, що я казав. Потім у нас є точка посередині на 95 метрів. І зліва наша така собі дальня – це є 120 метрів. І от ми ці 3 точки намагаємося обловлювати. В 2 з них ми ловимо з їх і з дна. В одній, ті, що найближчі, ми ловимо тільки з дна, переважно більше вночі. Ми вже витягнули одного канального сомика. Він не клював, просто сів на точку, на гачок зачепився і сидів. Але нас лякало, що їх буде більше, тому то, що він тільки один, це в принципі не є проблема. Якщо говорити по смаках, то ми робимо акцент на смак криль і полуниця. Ми використовуємо такі метод-мікси, такі бойли і такі насадки. Насадки ми, в принципі, ще інші теж смаки беремо. Закидаємо ми на різні дистанції і постійно міксуємо попапи, баланси, насадочні бойли більше на ніч. І пробуємо таким способом підібрати, що буде працювати. Поки що нам рибу дала насадка баланс, полуниця і точка загодована бойлом криль. Інші насадки поки що нічого не давали. Але це, мабуть, не зовсім правильно робити висновок, тому що це тільки одна риба і це могла просто бути випадкова. Змінювати ми нічого не плануємо, тому що турнір дуже короткий, нема часу на дуже велику кількість експериментів, тому притримуємося того, на що ми більше покладаємо нашу надію. Будемо пробувати ще підловити як мінімум одну рибку. Команда Feeder Fishing вітає вас. Ми на озері Береги. Змагання цікаві, ми їх чекали рік. У нас була така пауза, яку треба було витримати. І зараз ми вже знову на водоймі, це домашня наша водойма. Попали ми сюди у 19-й сектор по водоймі. Рахується такий хороший середняк. До речі, попали ми сюди знову. Бо ми були 2 тижні тут назад, тому, в принципі, нічого не знімали, кліпси всі стояли, тому одне, що хочу зауважити, зараз у нас з погодкою так собі, тому що 2 тижні назад ми дуже гарно тут половили, прям ідеально. Якщо рахувати, що це був кінець березня, то ми наловили майже 200 кг риби. А зараз у нас там майже половина етапу, а у нас, на жаль, лише одна рибка. Тому тут, в принципі, очікувано, але щоб настільки, то ми не очікували. Пробуємо, в принципі, щось нове пробуємо і старе, але поки що отзивів, на жаль, слабенько. Є шанс і варіант, що після обіду трошки розклюється. Завтра дають гарну погоду, тому надіємося на краще. Враховуючи погоду, яка в нас зараз є, то ми зараз спробуємо і дно, і половити у верхніх, середніх слоях води, але, на жаль, поки що отзивів дуже мало. Тому, в принципі, дистанції у нас так як не видвинуті трошки 19-й сектор, то дистанції у нас 115, 125 пробуємо в кормі і за кормом. По рельєфу, я би не сказав, тут глибина у нас приблизно десь 3,30, 3,40, тому одно таке помірне, тому більш-менш і пробуємо з дна ловити і поверхню. Більше стараємося і надіємося, що розловиться трошки зік.
Я думаю, то не секрет, всі тут вже знають, що на берегах непогано клює зік, але кажу, на жаль, треба чекати кращих погодних умов, можливо, сонечка після обіду, і буде, я думаю, буде краще. Я думаю, завтра так розловляться більшість команд, і там буде, бо зараз воно все дуже так, одна-дві рибки, але завтра, я думаю, або сьогодні після обіду от буде такий якийсь вирішальний момент для одної-двох з команд, хтось, я думаю, має точно вистрілити. І надіємося, що то буде ми, як із варіантів. Дякуємо всім за увагу. Далі ми плануємо поїхати, це буквально через місяць, на Підкову, де ми ще ні разу не були. Там, я думаю, буде свої цікавинки. Але поки ми зосереджені на цьому етапі, на нашому домашньому, тому часу ще є багато і ще багато чого може помінятися. Дякую. Всім привіт! Команда Єрхук, місто Львів. Знаходимося на мальовничій водоймі Великі Береги. Це перший в цьому році етап Iron Fish. Жереб нас заніс в зону С. С1. По озеру це третій сектор. Як нам сказали ще на жеребкуванні, ну, пацани, вам не повезло. Кажуть, що сектор не дуже. В принципі, десь так воно і виходить. Ми ще поки без риби. Майже доба пройшла, риби немає. Стараємося, намагаємося, але поки без результату. Але і ситуація по озері, в принципі, загалом також не дуже, м'яко кажучи. В нашій зоні з 6 команд тільки одна команда має рибку 3,5 кг. Решта всі без рибки. І по озері, ну, перше місце по озері це на ранкове зважування, це 2 рибки. Так що рибка не клює. Було холодно, похолодало, остигла дуже вода, і рибка закрила рота. Але ми не здаємося, ми боремося з сектором, скажімо так, самі з собою, намагаємося щось спіймати. Користуючись нагодою, передаю вітання моїй постійній групі підтримці, дружині Анні і доці Квіточці. Привіт! У нас перспективна зона спокою під тим берегом, там секторів немає, але до того берега 240 метрів. Трохи далеко, трохи не докидаємо. Ну, але тянемося, пробуємо. Надіємося, що запрацює. Час покаже, чи запрацювало, чи не запрацювало.
Будемо перекидати. По тактиці пробуємо під верхом, пробуємо зігріх. І тримаємо одну вудочку на дні. Експериментуємо, бо поки не знаємо, що впиратися. Не мали відклику ні з дна, ні з поверхні. Шукаємо ту рибу. Ну, по логіці, засвітило сонечко, вона би мала наверх вийти, але поки що ми не можемо цього підтвердити. Невідомо. Невідомо. Відмаркерилися, подивилися, що в нас в принципі тут стадіон. Рельєфу як такого немає, скрізь приблизно однакова глибина. По типу ґрунту також немає за що зацепитися і вирішили будувати тактику. Спочатку ми пробували там пошуковий формат, ближні, середні, дальні дистанції. А зрозумівши, що риба майже не харчується і вона, напевно, або на глибині, або в зоні спокою, ми вирішили впиратися в дальні дистанції. Так і працюємо, так і намагаємося. Щось ближче, щось далі. Так, на середину своїх можливостей не виходимо на максимальні дистанції, бо якби передають вітер, щоб ми самі себе не обрізали. От. Пробували різні смаки, поки не зрозуміло. Рибки немає, тому не можу сказати, що працює, що не працює нічого. Так само по кольорах, так само по типу лову. Така історія. Всім доброго дня! Ми команда ДКК СТЗ. Сьогодні другий етап, в цьому році перший. Ми в Закарпатті, на водоймі Великі Береги. Одна з самих наших любимих водойм. По рибалці, скажімо так, важкенько йде рибалка. Дуже різка зміна погоди. Перед етапом було похолодання, сніг, дощ. Але нічого, потихеньку щось люди підловлюють. Ми пару риб підловили.
Думаємо, що сьогодні буде ситуація в день краще, бо вийшло сонечко, трошки пригріло і якби є надія на кращий улов. Працюємо, багато риби багато не кормимо, бо не бачимо сенсу в кормлінні. Чекаємо на активність риби, побачимо, що вже риба буде активна, тоді щось будемо доповнювати наше кормове п'ятно. А по методміксах працюємо з солодкими методміксами, нічого не міняємо. Беремо методмікси Валерія Ананєва. По насадці даємо 5-й попап, 12-й гачок. Все максимально просто. Надіємося, що завтра будуть результати значно краще, ніж сьогодні, ніж вони були цієї ночі. Ніж, до речі, було дуже холодно. Водойма в Мальовничому Закарпатті нам дуже подобається. Сектор нам випав досить, скажімо так, непоганий. По побуту теж дуже добре, чистенько на березі. Природа, красота. Правда, вода трошки холоднувата, як на даний час в озері. Ловимо ми відносно недалеко, як ловили минулі рази, 120 і 90 метрів. Як показує, що одна, що друга точка дають по рибі, по покльовці, але трошки маємо проблему з сомиками, так як сомиків ми вже зловили досить. Порядка 10 і не можемо, на жаль, поки що підібрати до них ключик, щоб вони у нас на точці не стояли, бо це з ними, чесно кажучи, тратиться дуже багато часу, проводиться маса роботи. І, як кажуть, сили вичерпуються, плюс холодно, і м'язи зовсім такі, вони є холодні, і можна, дай Боже, травмувати, якщо там чи почати далі кидати і тому подібне. Тому стараємося далеко поки що не ловити, так як немає потреби. Риба поки що близько, виходів, на жаль, теж поки що не бачимо. Хоча надіємося, що після того, як зараз вже блиснуло сонечко, почнуться трошки виходи, риба почне харчуватись більш активно, можливо, на горі, що одразу будемо, звичайно, пробувати зік. А поки що маємо те, що маємо, і качаємо точку помаленьку на тих дистанціях, які є. На даному етапі вже є декілька нових команд. Вважаю, що вони є молодці в такому, скажу, турнірі, де змагаються завжди найсильніші команди, можна сказати, з цілої України. Треба себе пробувати, якщо маєте час, приєднуйтесь до нашої, кажемо, когорти Iron Fish. Звичайно, на початку складно, але потихеньку, впевненими кроками і з рекомендаціями, і з допомогами інших гравців, інших команд будете досягати успіху. Тут атмосфера в нас панує дуже дружня, дуже хороша, немає ніяких у нас нюансів. Хтось комусь щось перепльотає, щось комусь хтось обірве, переріже. Всі ми тут одна компанія, один одному допомагаємо, підказуємо, кого на що клює, яка дистанція. Ну, звичайно, трошки можна і підбрехати, то це не без цього, то секрет потім розкажеться після змагань вже, власне. Але не бійтеся, приймайте участь, пробуйте себе в цих змаганнях. Дякуємо телеканалу Трофей, торгівельній марці Iron Fish, Максиму Анатолійовичу Сальнику за такий хороший турнір.